Чому ми зібралися саме тут, біля посольства Росії? Тому що Росія тимчасово окупувала Крим. Ці 11 зламаних дверей – це символ 11 зламаних життів громадянських журналістів, кримських татар. Ця інсталяція є частиною міжнародного проєкту «Крим. П'ята ранку». А що це за дивний час «П'ята ранку»? Це час, коли російські окупанти виламують двері для того, аби розпочати незаконні обшуки і розпочати сфабриковані справи проти наших громадян. Саме з цієї точки починається незаконне та політично вмотивоване переслідування і фабрикування справ, незаконні вироки підконтрольних окупантам судів. На даний момент, я нагадаю, Російська Федерація за сфальсифікованими звинуваченнями у терористичній чи диверсійній діяльності переслідує 130 громадян України в тимчасово окупованому Криму. 121 із них перебувають в ув'язненні, 76 уже засуджені на тривалі терміни, і 45 із них перебувають під судом і слідством. Тепер Криму за часи російської умови, 5 ранку, це час, коли дуже багато родин перед тим покидаються і чекають на те, що хтось зараз вирветься в їх будинок, кине дітей на підлогі, буде проводити обшуки, а потім заберуть з собою або сина старшого, або чоловіка. 5 ранку. Знову колись закінчиться, але до того є люди, які зберігають гідність, вони залишаються вірними своїй землі, своїй державі. Рустем Шейхалієв. Я в першу чергу боявся не за себе. Я в першу чергу боявся, що зламають або вікна, або двері, і що на дворі березень. Холодний, а у вас звідки буде можливість це полагодити? Я одразу вибіг, відчинив двері, щоб вони не зламали. Сурія Шейхалієва. І коли він вийшов, там уже стояли повністю екіпіровані люди з автоматами. Один кричав «руки за голову», ще один «руки перед собою». Третій кричав «лягай на землю». Він каже, він адекватно казав: «стоп, хлопці, ви визначтеся, що ви хочете, що мені зробити?» Вони кажуть: «Все, ми зрозуміли, ви адекватна людина, дайте без шуму, ми зайдемо до вас». Я виходжу, я бачу, як забігають у двері. Один туди, один сюди, і нас усіх четверо. Троє дітей. І мене заводять сюди і кажуть: «Сидіть тут». А чоловіка надягли наручники і повели по кімнатах. І мені стало так страшно, це скільки їх там на вулиці, що вони біжать і не закінчуються. Я спала вже тоді в сукні, бо ми просто за 1.5-2 роки були готові. І багато хто з нас, дружин, на той момент спали в сукнях. Деякі навіть у хустках спали. Тому що найжахливіше – це коли вламуються, наприклад, у вікно, розбивають скло і бачать, наприклад, роздягнених. Я була щаслива, що я в цей момент була вдома. Я думала, якби...